Дивіться, під'їзд називають, по-перше, Венеціанським палацом, по-друге, музеєм, а іноді навіть церквою. Під'їзд – легенда завдяки Володимиру Чайці, і будинок в буквальному сенсі цвіте. Так, мені теж цікаво, що буде далі. Далі подробиці від Наташи Чинталян. Здавалося б, звичайний під'їзд. Що може зацікавити людину зазирнути у незнайоме приміщення? Та якщо ви опинитесь усередині цієї будівлі, вам не захочеться її покинути принаймні перші години-дві. Чому я так впевнена? Пішли, зараз все побачите на власні очі. Проходячи поміж цих різнобарвних стін, відчуваєш себе у якомусь французькому палаці 18-19 століття. Володимир – чоловік, який, власне, доклав сюди не тільки руку, а й серце та душу. Вінничанин, який закінчив будівельний технікум, пропрацювавши 20 років в метро, а саме в депо, абсолютно випадково ознайомився з художніми виробами. А потім, коли перейшов в метрополітен, познайомився з чоловіком, Чемериз Віталій Ніколаєвич, який займався лікнілем. Він вже був на пенсії, а потім, коли він ходив, він мені форми подарив, передав це. Я просто хотів зробити свій етаж, щоб мені було зайти приємно. Квартира починається з вулиці, з двора, з під'їзду, з площадки. Володимир навіть і не підозрював, що згодом це хобі перетвориться у справжній витвір мистецтва. Митець згадує, спочатку з'явився дверний отвір. Ну, картини обов'язково мені йшли. Я вот если стену начинал делать, так, я вот это начал. Я сначала картину подцепил, цепляю картину, а потом уже делаю обрамление. Човен, природня краса та східні мотиви – це все дуже подобається митцю. А тому саме ось ці шпалери під гобелени є великою цінністю для нього. Любов митця до живопису та архітектури проявлена навіть у ліфті під'їзду. Якщо поганий настрій, Володимир не буде доторкатися до художніх виробів. Але коли процес роботи кипить, митець забуває про все на світі. Адже кожний гіпс, який він вилив, вартує набагато більше вкладених грошей. Я ніколи не стремився до більших грошей. Ви отримаєте пенсію? Да, это с пенсии, да. Одразу. Да, я там, но сейчас уже несколько лет, потому что цены поднялись на материалы, очень здорово. Так сын помогает, сын покупает. Я ему заказываю, мне привозят. Відвідувати музей-під'їзд можна всім бажаючим. І абсолютно безкоштовно. Жахливо, але факт, ця краса дуже часто стає жертвою вандалізму. Тому гості, які приходять до арт-під'їзду, в першу чергу чують правила від автора. Сусіди, звісно, дуже тішаться такому неординарному під'їзду. Я думаю, що дуже креативна, це по-перше. Дуже освічена, тому що дуже цікаво розповідає. В мене є донька, вона дуже любить виходити, коли він працює. І розмовляти з ним. Він розповідає їй про кожну картину, щось особливе. Дуже красиво зроблено. Просто поки королівський. Головне, не ламали і вандалізму не було. Остальное, головне, посмотрели, це лучше і лучше. Вони будуть брати примір і інші під'їзди. Не такое там барокко. По-другому будуть робити. Володимир любить ділитися мистецтвом з оточуючими. Так, картина «Танці у фонтані» присвячена зовсім маленькій дівчинці Вікторії, яка навіть ще не бачила її. Це донька друга хірурга, який у свій час врятував Володимира. Зазначу, що двері унікального під'їзду відкриті для всіх охочих завжди. Місце локації – вулиця Райдужна, 11А. Наталя Чинталян, Олег Стойчик. Ранок. Правда тут лайв. Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя – це правда, і правда тут, на нашому YouTube-каналі, і на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. Музика.